Військовий Вадим Якимчук загинув 20 квітня в Запорізькій області. Йому було 32 роки, і він був єдиною дитиною в батьків. Сину, сусіди, прийшли! Мамо, Вадима! Мамо, захисничка, цілий рік захищав нас! Вадим Якимчук служив одній з гірсько-штурмових бригад. Останній рік перебував на передовій на службі за контрактом, каже його сусідка. Дуже хороша дитина. От і я не можу представити собі цього, як його мама це переживе. Він був один єдинний син у неї. Для неї це дуже важко. І згадує, яким був цей сусідський хлопець. Веселим, хорошим таким. Тетянь, привіт. Привіт, Вадюся, ти куди? На футбол. Сам Господи, упокой душу спочилого раба твого, новоприставленого убієного воїна Вадима, в місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де нема ні скорботи, ні печалі, ні зітхання. Кожен похорон – це, звичайно, що не так болить, як от маму, до прикладу, чи дружину, чи дитину. Така наша доля, така наша місія. І просимо Бога воскресшого з мертвих сил духовних і сил фізичних понести той хрест, який випав на нашу долю, українську долю, на долю нашого покоління. Попрощатися з загиблим прийшли його однокласники. Вчилися в школі, підтримували зв'язок після школи. Завжди, буквально 2 тижні тому з ним говорили. Вірив, що все буде добре, вірив в перемогу, дуже хотів додому. Нам дуже його всім буде не вистачати. Бачите, всіх однокласників зібрав, всі його дуже любили і поважали. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.